навчання відділень є ключовим елементом бойової підготовки. Розвивають командну роботу, особовий склад постійно загартовує себе, вдосконалює себе, щоб бути на крок попереду на полі бою. Заняття з тактичної підготовки, вогневої підготовки, тактичної медицини, військово-інженерної справи є вкрай важливе для підвищення готовності особового складу. Ці заняття дозволять особовому складу якісно працювати в бойових умовах.